Так зараз виглядає пам'ятник жертвам Голокосту в селі Богданівка. Фото кореспондентам Суспільного надав Михайло Гольденберг. Голова єврейської громади вчора весь день провів у Доманівському та Кривоозерському районах, де зіпсовані пам'ятки. Немало було подібних випадків. Не мало бути подібних випадків. І без того, щоб знайти та покарати, попередити це буде дуже важко. Я, наприклад, не відношу це суто до акту антисемітського прояву. Безперечно, є частка, вона достатньо вагома. Але це ще порушення закону в частині спотворення, руйнування пам'ятників. І все це необхідно припиняти. А що стосується припинення взагалі в подальшому цього, самих актів, які містять в собі саме прояви антисемітизму, це дуже і дуже довготривалий процес. Адже це настільки глибоко закладено не тільки на нашому просторі, на європейському і не тільки. І це однією миттю і велінням законодавства чи наказом це не усунеш і не зміниш. Нагадаємо, пам'ятник жертвам Голокосту у селі Богданівка, що у Доманівському районі Миколаївської області, на місці масового розстрілу 54 тисяч євреїв встановили у 1991 році. 15 вересня невідомі пошкодили пам'ятний знак, нанесли на нього написи з забороненою нацистською символікою та залишили записку, в якій згадали представників влади, зокрема президента України Володимира Зеленського. Все це відбулось напередодні річниці звільнення Південно-Західного регіону від так званої Трансністрії, яке відзначатимуть 22 вересня. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному.